Ось з чого починається мій квітень 2024. Нарешті ми вирішили зайнятися балконом. Цей балкон – це одна назва. Крок туди, два назад. Це оця шикарна просто шафа. Я не знаю, що я з нею буду робити. Ой, але ми просто вирішили перефарбувати вагонку в білий колір. До речі, фарба наша українська. Ми нею фарбували всю хату. Це просто інший вид фарби. Тому мене поки вистачило на півбалкона першого шару. Тобто це буде недовго. Побажайте мені успіху. А за вікном весна, немиті вікна. Але я їх помию вже після фарбування. Я дуже люблю фарбувати, от чесно, мені це приносить задоволення, особливо коли гарна фарба і без неприємного запаху, то це реально для мене задоволення. Але з балконом довелося багато попрацювати, в результаті, мабуть, 3, а в деяких місцях навіть 4 шари фарби довелось нанести, бо оцей старий лак з вагонки і морилка, оцей темний колір, він постійно десь проступав, і я не могла його перекрити. І тому це все фарбування дуже сильно затягнулося, я вже нервувала, бо вже хотілося завершити. І стелю було трошки незручно фарбувати, але я справилась, і далі ви побачите, що з того вийшло. У моєму відеознайомстві я вам розповідала, що окрім рукоділля, я ще дуже полюбляю рослини. Вирощувати з насіння або саджанці, все що завгодно, це до мене. І тут в мене проклюнулось насіння томатів балконних, коротеньких. Я вирішила їм зробити ось такі еко-біорозкладні стаканчики з втулок від туалетного паперу. Бачите, все дуже легко робиться, я десь підгледіла цей лайфхак. Це розрізаєш, складаєш, такий як орігамі виходить, засипаєш землю, вкладаєш туди насінинку або вже такий росточок, і це дуже зручно, воно пропускає повітря, волога не застоюється там, нічого не пліснявіє, і в принципі я так розумію, що ці стаканчики можна потім в сам горщик посадити, тобто не виймати рослинку з стаканчику, а прямо з тією втулкою посадити в землю на постійне місце перебування, бо вона має розкладатись. Але я все ж таки знімала втулку, про всяк випадок. Ну, гляньте, який кльовий вийшов стаканчик, мені так подобається. Просто геніальне рішення, коли тобі треба пофарбувати ручки меблеві. Де моя Нобелівка? Епопея з ремонтом продовжується. Я вже навіть герметиком позамазувала, як могла. От тут різні є моменти стику вагонки між собою. Вагонка стара, вона вже там порозходилась 300 разів. Але зараз дуже так, мені здається, симпатично виходить наша шафа. Я думаю, що це буде тимчасовий варіант. Це не криво ручки зроблені, це просто не до кінця закриті двері. Так, теж ми їх пофарбували. Я думаю, що з часом тут щось буде, якась може шторка чи ще щось. А оце зараз я буду розважатись. Ой. Буде тут такий ковролінчик, щоб трошки тепліше було, він не товстий. Зараз буду вирізати, бо тут у нас, бачите, така неправильна форма. Балкон трапецевидний, він отам звужується, з іншого боку він ширший. А тут я вже чекаю, я вже хочу це завершити, щоб поставити стелаж з моїми вазонами.
мене там розсада помідорок. Але ще треба трошки попрацювати і тут буде гарно. Я вже не можу дочекатись. Довжина рулону килиму була 5 метрів, а нам треба десь 2,60. Тому зараз буду якось відміряти і відрізати полоску таку. Потім буду її вкладати на балкон, підпирати, я не знаю, шпателем чи чим. І буду вирізати нашу шикарну неправильну форму. Сподіваюся, що в мене щось вийде. Але колір доволі таки непоганий. Я думаю, що для балкону точно буде норм. Знали б ви, як я навазюкалась тим килимом. Це було дуже непросто. Ви бачите, в якій я це позі роблю. І насправді я рада, бо все, я думаю, вийшло настільки добре, наскільки це було можливо, бо я це робила вперше. І мені знадобився тільки гострий ніж канцелярський, і я взяла такий металевий цей куточок. І, в принципі, цього було достатньо. Зі шпателем в мене щось не виходило. І, ви знаєте, все вдалося. Мабуть, ще повезло, що сам ковролін був не товстий. І тому, в принципі, все вдалося. А тут ми вже прибили плінтуси, пофарбували їх. І дивіться, це наш майстер-прораб, який контролює роботу і приймає. Як бачите, все добре. Нарешті балкон завершено. Зараз 8:45 ранку. Вікна вимиті. Шафу трошки привели до ладу. Ковролінчик лежить. Клас. Місце для відпочинку. Завтра має приїхати мій стелаж для моїх рослинок. Я вже чекаю, не дочекаюсь. Дивіться, як вийшло гарно. Ще й коли своїми руками фарбували. Ковролін стелили. Бачите, тут вже трошки розсади колоситься. Це будуть якісь балконні томатики. Це в мене ще на черзі матіола, обожнюю матіолу. Дуже класна квітка, вона візуально може не щось екстраординарне, але вечорами вона так пахне, це просто щось з чимось, обожнюю. І хочу такі ще чорнобривці коротенькі посадити, подивимось, що вийде. І базилік, до речі, ще з минулого року, це з насіння, він вижив. Подивимось, що з ним буде цьогоріч. Так, приїхав вчора мій стелаж. Ми його вже зібрали. Це поки тестове заповнення. Тут ми спеціально не ставили ще 2 полиці, бо туди буде ставати складний столик, стільчик, ну такі типу зберігання. І дивіться, моя радість, коли ти розрахував все правильно. Дивіться, я відкриваю вікно на провітрювання. Оп! Ви бачите цей зазор? Тут буквально, я не знаю, сантиметр. І вікно ідеально відкривається на провітрювання. Я така рада, що мої розрахунки не підвели. Зараз буду вкривати морилкою, щоб він був такий трошки руденький, бо колір сосни, як на наш смак, трошки не вписується сюди. Це я вам показую пофарбований, затонований стелажик. Мені здається, що такий руденький варіант більш симпатичний.
Рослинок в мене ще небагато, а оце мені дуже подобається, це горщики, ще бабусині горщики. Дуже вони такі класні. Це ця, ви знаєте, як це називається, я забула. У мене там ще в банці отут саджанці треба посадити. А отам в мене матіола. І отут в мене матіола, але вона щось якось такими кущами росте. Сподіваюсь, не засохне. А ще ми відвідали Київ на кілька днів. Дуже давно планували поїхати. В першу чергу, щоб відвідати мого батька, який лікується вже другий рік після бойових поранень. Заодно ми відвідали наші улюблені місця, знайшли якісь нові місця. Кайфанули від Києва, він, як завжди, вирує, всі біжать, все дуже активно, все гарно, ну майже все. Відвідали Пінчук арт-центр, якраз потрапили на виставку, до речі, нашого українського художника, на жаль, покійного Олександра Ройтбурда. Ми завжди раді приїжджати в Київ, нам дуже подобається, ніколи тут не жили. А це дуже класний, знайшли коворкінг біля стадіону Лобановського. Дуже монументальна споруда з прикольним дизайном, і тут навіть є бар. І кілька поверхів, дуже класно. Це відома книгарня Рідіт. І ще в цю поїздку збулась моя невеличка мрія. Я потрапила на сезон квітіння бузку в ботсад імені Гришка. Я дуже давно хотіла потрапити сюди саме в цю пору, бо я обожнюю бузок, і ви тільки послухайте. А по приїзді додому було трошки садових справ. Ти хто? Ти хто? Ти хто на морько прийшов? Ой, Машик. А ще я так подумала, що в цьому блозі має бути не тільки в'язання, а й інше рукоділля, бо коли я знайшла оцей неймовірної краси бабусин бісер, він просто неймовірного волошкового кольору, я не змогла втриматись і згадала, я ж вмію плести. І вирішила зробити собі силянку. Ніколи силянки не робила. Вирішила зробити, і мені так сподобалося, що я не змогла зупинитись. Накупила бісеру, звичайно ж. Ви всі в себе впізнаєте, бо коли чимось захоплюєшся, починаєш скуповувати всі матеріали різних кольорів, і потім важко зупинитись. Коротше, силянка вийшла просто відпад. Я потім ще покажу, які класні зав'язочки я зробила. І я впевнена, що вам сподобається. Сьогодні у нас 24 квітня, ми вже приїхали з Києва додому, і на мене чекала моя заготовка, яку я зшила ще до поїздки, з квадратів. Так вона виглядає, така прикольна, гарнюнька. Як на мене, вона в міру ажурна. Зараз буду мудрувати над підкладом. Я не розбираюсь в тканинах, тому це, мабуть, якась бавовна, але вона трошки стрейч, як тягнеться, але в одному напрямку. Не по горизонталі, вертикалі, а тільки в одному напрямку. Це в мене якась штучка для ущільнення підкладу. Вона клейова, це я на Аліку замовляла. Ніколи з таким не працювала, буду тестити. І моя магнітна застібка. Пуньк. Така штучка. Раз. Я не знаю, влізе воно чи ні. Коротше, зараз щось будемо з цим робити. Оп. Що я вам скажу? Пройшло 10 хвилин, а я вже розумію, що
Заготовочка моя завелика для розміру цього фермуару. Epic fail, як він є. Да. Я думала, що прокатить без точних замірів. Коротше, зараз треба буде виміряти, розпускати ці всі квадрати і щось видаляти, якісь квадрати. Коротше, зараз буду веселитись. Шкода, так. А могло бути так гарно з першого разу. Ну нічого. Я наполеглива дитина. Ну, коротше, ось майже ось отак має бути. Щось таке. Але не таке оце. Без цих складок. Так, я нарешті повернулась до своєї сумочки, до кладчику, бо була така технічна перерва. Я сподіваюся, що мені вдалося зменшити оцю окружність, і вона має підійти на цей фермуар. Ой, я не хочу перероблювати це знову, тому сподіваюся, що все вийде. Зараз буду приміряти. У мене тут сонячні промінчики, і я хочу вам показати, що зараз буде в мене супер стресовий процес, бо я дістала машинку, бо мені треба шити підкладку до цього кладчику, який, я сподіваюся, змогла реанімувати, бо за широкий був оцей отвір, я його перев'язувала, цю кромочку. А підклад в мене з вже приклеєною основою. Це ощільнювач, який я купувала на AliExpress. Я вперше з цим працюю, ніколи це не робила, і зараз мені треба буде це зшивати. Сподіваюся, що все вийде, не відклеїться, я нічого не зламаю і не зіпсую. Наскільки ж мені було страшно починати оце все шиття, ви собі не уявляєте. Страшно було ще через те, що доволі товстий шар матеріалу. Я чисто, мені так здається, що я вгадала, що я поставила 100-ту голку в машинку, що вона пробила нормально всі ці отвори. І ура, це мій перший кривенький шовчик. Але мені, я тут дуже рада. І те, що він кривенький, це нічого страшного, бо це бічні шви підкладки і пару міліметрів в сторону, це не страшно. Ось така заготовка. Це ясна справа, що воно не буде назовні. Це треба поміряти, скільки треба відрізати зайвого. Але прикольно вийшло. Така як корзинка. І реально цей ущільнювач такий, прям такий дуже цупкий. Прикольно. Ку-ку, апдейт по клатчу. Боже, як я навазюкалась з тою підкладкою. Треба, я не знаю, як ще міряти, щоб точно все виходило. Так. Вона ніби зараз підходить по розміру, по всіх моментах, бачите? І вона реально, ця підкладка клейова, вона прямо, така, як, я не знаю, на що вона мені схожа, як ця медична, знаєте, ця пільонка. Така, як, не подушечка, коротше, я не знаю, як це пояснити, але вона дуже реально прикольно тримає форму. Біле – це тканина, якщо що. Тканина підкладочна, ту, яку я обрала. От. І зараз мені треба зробити... Мене не виявилось ниток вдома, які підходять по кольору до пряжі, тому буду пришивати вручну. Да, і мені на машинці треба просто зробити підгин підкладки, а потім потаємним швом вручну пришити. І зараз в мене тут за кадром ця ручка. О-ла-ла. Ви розумієте, що це буде? О, клас.
дуже великими зусиллями я якби насадила підклад в цю рамочку, там разом з клеєм. Я використовувала Кутерман. Ось такий. Сподіваюся, що воно спрацює. І зараз буду використовувати ось такі шурупчики, які були в комплекті до замочка цього, до фермуара. У мене вже є тут викрутка підготовлена. Тобто тут буде подвійна фіксація і на шурупчики, і на клей. Я дуже сподіваюся, що все спрацює, бо я так з цим базюкалась дуже довго. Чуть не психанула і не викинула. Зараз буду крутити. Привіт! Ми з вами так давно не бачились. Я дуже рада знову бути в кадрі, знову з вами спілкуватись. І ви бачили, скільки я вам вже показала, скільки всього відбулося у мене в квітні. Одразу попереджаю, не буде влогів кожен місяць. Вибачте, на жаль, зараз життя не настільки різноманітне і насичене може бути кожен місяць, щоб я вам щось цікаве показувала. Але я буду намагатись щось знаходити. Тож, я вирішила, що треба вживу показати вам всі свої поробки, все, що я зробила. Перше, це не увійшло в попередню частину відео, це оцей светр. Може, ви пам'ятаєте, з одного з попередніх відео здається, розпаковкою, я показувала, що я купувала оцю красу, паєточки. У мене були білі і чорні, і в мене була ангорка. Ангора 50. Така народна назва. Тож я поєднала одну ниточку паєтки на бавовні і одну ниточку ангори 50 і зробила ось цей прекрасний, як на мене, светр, який насправді став дуже в нагоді цієї весни, бо в нас такі були перепади погоди, то було дуже жарко, що ми майже в шортах ходили в Одесі. Тепер доволі стало холодно, і насправді поїздка в Київ в мене теж супроводжувалась цим светром, я його брала з собою, він настільки комфортний, він дуже легенький, він не дуже цупкий, він, якби в гарному сенсі цього слова продувається, бо тут всього лише одна ниточка ангори. Він і теплий, і не жаркий одночасно. Тому я дуже задоволена, і просто на денному світлі це не так видно, але я сподіваюся, що ви трошечки помітите, як він виблискує, але в напівтемряві, якщо є якесь штучне світло, боже, ці штучки, ці паєтки, вони так блищать, я просто не можу, дуже гарно. Так, поїхали далі. Я показувала, що я плела силянку. І ось моя силянка. Дивіться. Вона така гарна. Це реально це ретро-бісер ще запасів моєї бабусі. Колір неймовірний. Там я, знаєте, в запасах знайшла оцей волошковий, він синій, з трошки фіолетовим. Потім там є ще такий голубенький і такий коричневий, шоколадний, такий середній коричневий, не темний, не світлий, але оцей синій, він офігенний. Я в однієї дівчинки, яка робить силянки, на Ютубі знайшла дівчинку, підгледіли, що вона робить отакі зав'язочки з ниток. Тут просто косичка з вузликом на кінці. Вона в своєму прикладі робила тон в тон, обирала нитки, це муліне, якщо що. Муліне тут 6 оцих ниточок. Вона робила тон в тон, тобто підбирала колір муліне приблизно до кольору бісера. Теж дуже гарно, класно. Але я така сижу, думаю, я зробила оцю саму силянку сплела, думаю, треба щось якусь цікавинку додати, і думаю, оберу муліне, якесь контрастне може, чи ще щось. І потім бачу оце жовте. Це я не ганялася за, знаєте, кольорами національного прапору. Ні, такої задумки не було.
Але, знаєте, це якась оця внутрішня, я не знаю, це потреба внутрішня чи що, саме до оцих кольорів. І ці зав'язочки, вони насправді дуже зручні. У вас немає цих кілечок. Знаєте, коли оце вдягаєш і потім намагаєшся цим замочком в те кілечко попасти, щоб застібнути свою прикрасу. Це починає бісити, коли ти не можеш кілька хвилин це застібнути. А ці зав'язочки на бантик зав'язала і побігли. Це, ну, до цього светру, може, не дуже пасує, але щоб ви приблизно розуміли, дуже прикольно. За рахунок зав'язочок воно регулюється. І я насправді не пробувала, але чула, що можна це зав'язати бантик і бантиком якби перекрутити наперед. Е, Знову ж таки, ще не пробувала, але думаю, що буде прикольно. І далі, значить, я плету оці зав'язочки. І я згадую, що минулого року я собі зробила, от, бачите, ну, трошки зараз кривенький бантик вийшов. Але ось так воно виглядає на шиї, це воно регулюється, як хочете собі робите. Цей, окружність. Загалом, я згадала, що в минулому році я робила собі сітку, я в своєму інстаграмі викладала, показувала. В мене була сітка, не повірите, в яких кольорах. Я така, ого, це якби через рік оця якась підсвідомість чомусь обирає знову такі самі кольори, і виходить, що в мене тепер є комплект. Так що я тепер для своїх клієнтів-замовників ще додала опцію, що я можу їм сплести ще й силянку до якоїсь сумочки, яку вони захочуть в мене замовити. Тому да, я розширюю асортимент. І в мене тут ще одна силянка. Вона така сама, дивіться. Дуже така гарна. Колір, я не знаю, як, може, виноградний чи світло-бурячковий. Але зав'язочки я тут вже зробила прямо бурячкові. Це в мене є підписниця Юлічка. Вона, знаєте, так дуже влучно назвала цей колір цих зав'язочок, і мені прям дуже так сподобалось. Тому ось теж така прикольна гарна силянка. Теж вона там позаду зав'яжеться і буде гарно. От, так що в мене тепер ще й бісерні аксесуари. Звертайтесь. І останнє, Боже, це просто. Ем... Ой, Дарсічка, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Ой, вибачте. Зараз. Опа! Привіт! Привіт! Кабанюся. Вона хотіла тут порушити весь мій знімальний сетап, перевернути камеру, щоб тут все рухнуло. Да? Ти така злючка трошки. Помахай, скажи привіт. Сподіваюсь, вона нічого не вона зараз буде бити зі мною. Тож, теж в одному зі своїх попередніх відео я показувала, як я в'язала. Не дерись. Я в'язала бабусині квадрати. У мене першочергова задумка була зробити з них якусь ковтинку з рукавами, але це мало бути дуже багато тих квадратів. Я зв'язала близько 20, ні, десь 40. І я така думаю, щось, я поки що не готова так багато в'язати бабусиних квадратів. І потім я натрапила на кладчики, надихнулась знову ж таки іншими майстринями, і мені так вони запали в душу просто. Я думаю, так, я маю розібратися, як їх робити. Отже, це істота, яка просто. Вона спочатку витріпала мені дуже багато нервів, але коли вона в мене вийшла, чесно, вона мені так сподобалась. Я не пожаліла, що я стільки часу якби використала на її виготовлення. Ну, подивіться. Ця магнітна застібка. Всередині підклад з ущільнювачем. Ну, якби ви це вже все бачили.
в попередній частині відео, але, боже, я не... Вона дуже гарна. У мене оцей, знаєте, демонстраційна косметичка, щоб показати, наскільки вона містка, наскільки місткий цей клач. Тобто косметичка така величенька, вона така важкенька. І, в принципі, з легкістю все заходить. Розпрямили, чікс, на магнітики застібнули. І вона, ну от, бачите, я тримаю, ем, ну, поки нічого не відірвалось. Бо насправді оці дерев'яні фермуари, якщо ви такі вже бачили і цікавились ними, вони зараз дуже популярні. ем, В них в комплекті йдуть такі гвинтики. Тобто там така щілинка є, ти в цю щілинку засовуєш там якимись підручними засобами своє в'язане полотно, або там, я не знаю, шкіряне, тканинне, будь-яке. Воно як в такій ложбинці знаходиться, це в'язане полотно, і потім оціми гвинтиками ти коли вкручуєш, вони як протикають це в'язане полотно і нібито його фіксують. Але я чула, що краще все ж таки якусь робити додаткову фіксацію, бо якщо ви покладете щось, ну, таке важке, ясно, не півкіла картошки, але хоча б таку косметичку, там, наприклад, ключі, телефон, ще щось, знаєте, ну, щоб не було казусу, щоб це все не відірвалось. Бо гвинтики насправді вони не дуже довгі, вони коротенькі, і під вагою може прорватись все. Тому я дослухалась до поради і застосувала клей додатковий. Тобто спочатку промазала клеєм всередині оцю ложбинку по периметру фермуару, потім засунула туди оцю тканину, потім закрутила. І, знаєте, ну, по моїх відчуттях доволі цупко все тримається. От, бачите, моя бірочка тут. Да, він дуже класний. Я пішла. Да, і в мене тут ще є ремінець, який теж ви вже побачили. Ремінець я купляла окремо. Це теж ремінців насправді дуже багато. Зараз є ремінці, акрилові такі кілечка, знаєте, як вона як ціпок виглядає, різнокольорові пластикові оці ремінці. Можна ремінець шкіряний, можна ремінець тканинний, він, знаєте, як. Я не знаю, як це правильно називається, це не репсова стрічка. А, знаєте, такий матеріал схожий на в рюкзаках оці лямочки, такі, ці хлястики, які на кінцях такий як шершавий матеріал. От приблизно з такого матеріалу є ремінці, але я обрала шкіряний, і воно виглядає дуже так солідно сказала. Ще й шкіра тут, ремінець, вірніше, двохшаровий, два шари шкіри. Він тут прошитий, наш український виробник, дуже насправді популярний. Його багато хто знає. Ну, ну, от скажіть, будь ласка, чи вартували мої старання такого результату? Мені здається, що да. І, ну, чесно, я дуже задоволена. Я дуже задоволена цим клатчем. А дівчатка, якими я надихалась. О, мені, до речі, дуже підходить під мої подушки. Ну, коротше, все клас, все підходить, все, здається, складається, як і мало скластись. І, до речі, це один, знаєте, з таких прикладів, що очі бояться, а руки роблять. Бо насправді було кілька моментів, коли я дуже вже нервувала, я вже хотіла це кинути, бо ну, були такі моменти, що ну, мені було важко. Там моменти були з шиттям на машинці, там деякі були складнощі. І, до речі, машинка знадобилась, і все було не дарма. І вона, як на мене, справилась. Вона виконала те, що я від неї хотіла. Ну, наскільки я це змогла зробити, коротше, мене все влаштовує. Да, і клач класний, я задоволена. Я сподіваюся, що знайдеться теж власниця для клачу, і вона теж буде задоволена, і буде носити його просто з радістю і все таке інше. Так от,
Я зробила однотонний клач, але я бачила дуже багато різних варіантів комбінування кольорів, комбінування різних візерунків бабусиних квадратів. От чесно, настільки це класно, настільки гарно, і там дівчатка використовують різнокольоровий підклад, різнокольорову тканину. Ем, що там ще? Оці штучки, самі ручки, в мене вони молочного кольору, насправді вони є різні. Але в мене ж, ну, поки що, все ж таки в'язаний мінімалізм, тому в мене поки таке, знаєте, монохромні варіанти, але оці рябенькі, веселенькі варіанти дуже класні, ну прямо дуже класні. Хто таке любить, е, просто вам карти в руки, робіть, розбирайтесь, як це робити, і насолоджуйтесь класними речима. Отже, показала, розказала, сподіваюсь, вам зайшов такий формат, який я не професіональний влогер. Знаєте, я трошки, ну не то щоб проти, але я не хочу все своє життя перетворювати на життя з камерою, життя з телефоном, що кожний свій рух я маю засняти, щоб потім показати. Ні. Я вважаю, що це має бути комфортно для автора. І знаєте, коли накопичуються якісь події, ем, тобі навіть приємніше про це розказувати, а не просто, що кожен свій там, знаєте, рух, кожну свою страву, кожен свій моточок я маю вам показати. Ви це вже все бачили в великій кількості. Зараз такого контенту Тому в мене, знаєте, свій трошечки підхід. Я сподіваюся, що мої глядачі це оцінять. І ремонт, будь ласка, напишіть, що ви думаєте про ремонт, бо це не в'язання. Але, знаєте, тема ремонту це для всіх завжди вона болюча, особливо починати. Але коли ти вже все зробив і ти ходиш, кайфуєш, коротше, люди, ви мене зрозумієте, всі, хто робив ремонт, особливо там своїми руками. Ви проходили через всі ці стадії, стадії бруду, стадії, та пішло воно все куди подалі, а на що я це взагалі почала. А потім, коли вже, знаєте, цей переломний такий бар'єр, якісь моменти перестрибнула і вже починає щось вимальовуватись, і ти така, ой, клас, клас, ще трошки, і отут щось дороблю, і отут щось дороблю, і буде те, що я хотіла, і потім воно стається так, як ти хотіла, і ти потім кайфуєш, ходиш, дивишся, радієш, що ти наважилась. Це ж як в житті. Треба іноді наважитись, ем, знаєте, якісь свої страхи перебороти, зробити перший крок, і потім ти отримуєш той результат, який би ти хотіла, і ходиш з собою, пишаєшся. Що, блін, я молодець, там, чи вся моя родина молодець, що ми на це наважились. Коротше, зацініть, будь ласка, ремонт. Я буду дуже рада вашим коментарям. Да. Так от, все показала, розказала. Очікуйте, будь ласка, на наступні відео. Щось буду готувати для вас цікаве, бо ви ж, сподіваюсь, пам'ятаєте, що в мене ще є паєтки, і я розказувала про свої плани на паєтки на літній сезон. А, Це все в процесі, в розробці, ще в моїй голові, але я про це пам'ятаю. Я обов'язково з вами поділюсь своїми здобутками, своїми ідеями. Залишайтесь, будь ласка, зі мною, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, я все читаю, всім відповідаю і всім вам дуже-дуже рада. Побачимось. Пока!